Всім привіт! Продовжуємо з вами нашу рубрику «Історії митця». Продовжуємо вивчати милозвучність рідної мови. І сьогодні у нас буде читання п'єси вже безпосередньо з книжки Лесь по-дерев'янськи, герої нашого часу, повне зібрання п'єс. Свого часу купив її, чим пишаюся, тому що її зараз вже важко знайти. Скажу поки що, що я колись до війни, у мене було таке хобі, я десь років 11, може навіть більше, прозаймався у молодіжній театральній студії, але потім ми стали молодіжним театром «Аматея». Передаю привіт усім театралам, які мене дивляться. Тому зараз на честь цього я почитаю п'єсу «Пацавата історія». Написано п'єса з театрального життя, і мені одразу спогади про моє театральне минуле. Тому поїхали. «Пацавата історія». П'єса із театрального життя. Дієві особи. Гриша «Не пей вода». Карлик з театрального колектива «Орфей і Евридіка». Вася і Петя Твердохлєбові. Ліліпути з колектива «Орфей і Евридіка». Гнат Пилипович Рак. Играющий режиссер и исполнитель роли «Заебал» Орфея. Лариса Сидоровна Сало. Исполнительница роли Евридики. Коля и Поля. Идиоты Дауны. Люба «Не їж масло». Женщина-коняка с конкурирующего коллектива «Ариэль». Лёва Ковбаса и Стёпа Хулимулин. Горбуны с коллектива «Ариэль». Клим Моїсеєвич Кац, головний режисер Народного театру імені турецького комуніста Залупа Хубердиєва. Уляна Юхімівна Світисонечко, юродіва старушка. Дія перша. Кабінет Кліма Моїсеєвича Каца. В кабінеті сидить Клім Моїсеєвич, зайнятий у справах. Ходить Гнат Пилипович Рак, Гриша «Не пей вода» і ідіот Коля. Гнат Пилипович Рак. Дозвольте к вам, Клім Моїсеєвич поважний, звернутися у справах очень важних. Ходить Льова Ковбаса, Стьопа Хулімулін і Поля. Льова Ковбаса. Клім Моїсеєвич, послушайте мене. Ви підарасів этих бойтесь, как огня. Гріш, не пей вода. Я в страшном гневе, помолчи, мудак. Когда говорит Гнат Пилипович Рак. Стьопа Хулімулін. Моя твою возьмет за голос раку и хорошо отпиздит, как собаку. Клим Моїсеєвич Кац, велично. Ідіть нахуй всі, покиньте кабінет. Всі делають один шаг вперед. Всі хором. Нет. Під час суперечки ідіоти Дауни, Коля і Поля мовчки дивляться один на одного і сопуть. Видно, що вони подобаються один одному. Входить Вася і Петя Твердохлєбові, ліліпути з колективу Орфея і Євредіка. Вася Твердохлєбов до Гріші не пей води. Лариса Сидорівна Сало сьогодні під трамвай попала, і він іспортив їй все їбало. Гриша, не пей вода. Она жива? Петя Твердохлєбов. Жива, конечно. Но надо что-то делать спешно. Ее нам неким заменить. Клим Моїсеєвич Кас. Сказав я, нахуй все идите. Ходит Лариса Сидоровна Сало и Люба «Не їж масло». Обидва страшны. Люба «Не їж масло». Смотрите, от хуёва баба. И видно, что наперед слабо. Лариса Сидоровна Сало. Молчи ты, тарапашня сука. Для меня видеть тебя мука. Гнат Пилипович Рак. Ви, курви, обе замовчіть. Клім Моїсеєвич Кас. Кажу я, нахуй всі йдіть. Гнат Пилипович Рак. Клім Моїсеєвич прекрасний. Ви не волнуйтеся напрасно. Ми все устроїм very good. На Любу зрителі йдуть. Однак для ролі Евридіки у неї вид немного дикий. К тому ж вульгарний лексикон. Происхождення видасть он. Я предлагаю їхню Полю всерйоз попробувати на ролю. І тим убить двох зайців вмить, а колективи замірить. Нема сцена. Клім Моїсеєвич Кац. Товариш Рак, ви шо, мудак? Гнат Пилипович Рак. Іначе нам нельзя никак. Ми Полю паранжою вкроєм, тим самим недостатки скроєм, а сцену, де вона в могилі, ми зробимо, як будто в милі. Потім вона садиться в гроб. Клім Моїсеєвич Кац. Ваш план уже мені остою. Гнат Пилипович Рак невозмутимо пояснює. Ми образ виділяємо главний. Характер героїні славний. По-моєму, буде заєбісь. Клім Моїсеєвич Кац. Ви в страшні дєбрі забрались. А вийде з цього хуйня. Орфей у нас хто? Гнат Пилипович Рак. Конечно, я. Клім Моїсеєвич Кац. Ладно, щас в пизду йдіть, глядіть, мене не підведіть.
бо нам усім туда пиздец, всім хором. Клим Моїсеєвич, какой вы молодец. Дія друга. Генеральна репетиція спектакля «Орфей і Євредіка». Сцена зображує собою пекло. Кругом стоять казани, в яких булькотить смола. На сцені Гнат Пилипович Рак в костюмі Орфея, Грішеня Пєєвода в костюмі князя тьми і світа чортів, в яких можна впізнати наших старих знайомих Васю і Петю Твердохлєбових, Льову Ковбасу і Стьопу Хулімуліна. Вони тримають в руках списи і тризуби, як то й положено чортам. В залі сидить Клім Моїсеєвич Кац з колокольчиком. Гнат Пилипович Рак в ролі Орфея до Гриші. «К тебе прийшов я не таясь, тьми вогки пацаватий князь». Гриша не пей вода. «Как же посмел ти, підарас, покой нарушить мой сейчас». Клім Моїсеєвич Кац дзвонить в колокольчик «Динь-динь-динь». Клім Моїсеєвич Кац. «Мені кажеться, що эту фразу произносить не стоїть сразу». «А, если можна, медленней». Гнат Пилипович Рак. «Клім Моїсеєвич, вам видней». До чертів. «Ей, ви, хуї, давайте гроб!» Льова Ковбаса. «Ти не командуй, довбойоб!» Коля, Вася і Петя вкатують на сцену гроб, в ньому лежить Поля в паранджі. За гробом мовчазно йдуть Лариса Сидорівна Сало і Люба Неїжмасло, одягнуті страхопудалами. Гнат Пилипович Рак. «О, це вона, моя прекрасна! Уви, я странствував напрасно! Уже її не оживіть!» Починає грати на арфі. Гриша Непійвода робить руками паси, щоб Поля встала. Клім Моїсеєвич Кац. «Поля, вставай!» Лариса Сидорівна Сала. «Тако, блядь, так заставляє себе ждать!» Поля лежить. Люба Неїжмасло пиздить Полю дрючком. Поля вивалюється з гроба і падає на підлогу. З сильним стуком. Вона не жива. У цю ж мить Коля закалує Любу Неїжмасло списом. Гнат Пилипович Рак грає на арфі все голосніше. Клім Моїсеєвич Кац. «Хуйню й негайно прекратіть!» З тими словами Клім Моїсеєвич кидав Колю колокольчик і влучає йому просто в лоба. Коля і колокольчик падають, причому колокольчик звенить, а Коля ні, бо мертвий. Гнат Пилипович Рак хуярить на арфі «Анданте», але ніхто на сцені не встає, як того потребує п'єса про Орфея. Замість цього на сцені з'являється Уляна Юхімівна Світосонечко, юродіва старушка. В руках у неї противотанкова граната. Уляна Юхімівна Світосонечко. «Лажись на пол, піздаболи!» Всі кидаються на пол, причому поспішно, кинута Гнатом Пилиповичем Раком арфа і здає противний звук. Уляна Юхімівна Світосонечко. «Ви мені ізвиніть за хуйову дикцію, у мене кольцо в зубах». Дійсно, Уляна Юхімівна не бреше, в зубах у неї кольцо від противотанкової гранати. Клім Моїсеєвич Кац. «Не вірю, не вірю!» Уляна Юхімівна, яка все чула, починає страшно реготати. Під рекіт Уляни Юхімівни завіса поступово закривається. За завісою чути страшний вибух. Світло гасне. У темряві і тиші чути жахливий стук телетайпа. Голос диктора. Останнім часом діяльність терористів знову активізувалась. Сьогодні невідомими особами була закинута бомба в театр імені Залупа Хуйбердиєва під час постановки оперети «Орфей і Євредіка». Деякі обозрівателі думають, що вибух – діло рук мафії, но от чого на самом ділі произошла ця пацавата історія, ніхто об'яснити не може. Кінець.